Так, ми маємо ісходник і те, що я отримав. Значить, що я роблю з ісходником? Інструмент маска захищає оце, верніше, то, що ми будемо коригувати, я його обробляю інструментом маска. Маємо. Йдемо. Інструмент. Ефекти. Кольоровий фільм. І ставимо інструменти. Я покажу. Значить, що в нас. Які тут є фільтри. Ну, більше всього в той фільтр підходить. От. Співпадає, значить, лице з шиєю. Окей. Забираємо маску. Маска. Удаліть. Маємо. То лице в мене в першому варіанті воно получилося менш насичене. Для того, щоб зробити лице менш насичене, йдемо в настройки, лабораторія по коректировці на зображеній, насиченість. Забираємо насиченість. Яку забажаєте, можете зробити хоч таку, чорно-білу. От більш приємливо. Окей. Є. Так. Ми починаємо працювати далі з тою фотографією, що з нею зробити. Ну, в принципі, було завдання тільки підібрати тональність. Тоді все. От вам тональність.